Навколо закону цього багато брехні. І мене не дивує, звичайно, що народні депутати України не читають закони, але мене дивує, що експерти їх не читають. Закон дуже простий. Останніх 4 роки проти нашої війни, да не тільки останні 4 роки, а й раніше проти нашої країни ведеться інформаційна війна. І саме цей закон регламентує права та обов'язки Служби безпеки протидії кібернетичним, перш за все, загрозам і інформаційним загрозам. Що таке кібернетичні загрози? За останні 4 роки у нас були атаки аеропорту Бориспіль, державного казначейства. Це все зафіксовано, це все доказано. Але в кримінально-процесуальному кодексі, у нас немає навіть цього визначення, розумієте? Тому що наші кодекси писались тоді, коли ще кібератаки, це було щось, знаєте, з світу фантастики. Що таке інформаційна загроза? Парад в ДНР – це реклама руського міру. Сайт, наприклад, кореспондент його транслює, показує, так? Що повинна робити Служба безпеки? Вона повинна заблокувати цю трансляцію, порушити кримінальну справу і звернутися до суду. Все. І коли ми говоримо про якесь позасудове переслідування, це абсолютна брехня. Більш того, такі закони є у всіх країнах НАТО, у всіх країнах Європи. Адже тероризм інформаційний і кібернетичний, на жаль, це вже наше сьогодення. Ми цивілізовано, згідно приписів Європейського суду з прав людини, а це рішення комітету, ви прочитаєте, що там написано, так? Ми за основу до другого читання беремо рішення, подібні рішення Європейського суду з прав людини. Там прописані ці моменти, що можна, що не можна. Беремо досвід Франції, де, на жаль, від терористичних атак, які в тому числі через соціальні мережі моделюються, це все вивчено. Беремо досвід Німеччини, де миттєве закриття йде. Так? Хтось нічого, ніхто не розгадує, що в Німеччині немає свободи слова. Свобода слова – це не свобода проводити терористичну діяльність. Ще раз підкреслюю, політична боротьба, політична агітація – це політична діяльність, яка дозволена Конституцією і регламентована нашими законами. А призиви вбивати, інструкції, як вбивати – це вже не політична боротьба, це тероризм, і ми його будемо блокувати.